Інститут фізичної культури та спорту. Саме тут прощаються із 39-річним Михайлом Кореновським, заслуженим тренером України з боксу та старшим тренером збірної Дніпропетровської області. І мертві у Христі воскреснуть раніше, потім і ми, що лишились живими. Це відео, де Михайло відзначає день народження доньки, облетіло весь світ. А на цих кадрах та сама кухня, тільки після влучання у будинок російської ракети. Вона і забрала життя Михайла. Попрощатися із колегою прийшли сотні тренерів, його учні. Для них він був другим батьком. Михайло Михайлович – це мій перший тренер був. Я з ним займаюся вже 5 років. За це час ми з ним виграли дуже багато Україн. Мінімум 4 України ми з ним виграли. 2 чемпіонати Європи. Я становился призером, ездил на гимназиаду, довел меня и до чемпионата мира. И последнее наше с ним, с его со мной выигранное соревнование, это чемпионат Украины, проходил 18 числа. Я поступил на первом курсе сюда, вот мы с ним познакомились, как с тренером, вот, ходили на пары. Он всегда был позитивным человеком, шутил шутки, вот. По-доброму, всегда относился, помогал. Ну, був замечательным, лучшим человеком. Жертвами цієї терористичної атаки стали щонайменше 44 людини. Серед загиблих двоє подруг – Ольга Усова та Ірина Саламатенко. Вони були стоматологинями та волонтерками, безкоштовно лікували зуби бійцям. А ще їздили на Донбас. 23-річна Анастасія Швець – та сама дівчина з фото, яка чекає на руїнах власного житла рятувальників. Повідомила, що її батьків – Наталю та Максима – теж знайшли мертвими. Росія вбила і подружжя Ірину та Максима, які разом із двома дітьми півроку тому втекли з Нікополя, рятуючись від російських обстрілів. Серед загиблих у Дніпрі є й діти. Одна з них – 15-річна Марія Лебідь. Вона навчалася у 9 класі, займалася танцями та музикою. Також обірвалося життя 17-річного студента Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» Максима Богуцького. Коли у будинок потрапила ракета, Максим був вдома сам. На зараз доля ще більше 20 людей невідома. Ніна Коломієць, Олена Мандалюк, Роман Івашинов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».